З 1 жовтня тих, хто бажає отримати пільги від держави, чекають нові зміни. Зокрема, збільшилась категорія осіб, що мають право на субсидію. На понаднормову площу житла такими громадянами, які отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника, які отримують пенсію по інвалідності, які досягли пенсійного віку і отримують пенсію за вислугу років, і які отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. На загальних умовах можуть отримати пільгу ті громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Змінилися і терміни призначення субсидій. Тепер субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону, до 30 квітня. В кого є індивідуальне опалення, це практично у нас всі мешканці області, до 15 квітня. І розраховується управліннями соцзахисту окремо на опалювальний період і окремо на неопалювальний. Не зможуть отримати субсидію громадяни, які мають заборгованість у виплаті аліментів. А заробітчани, які сплачують податки, мають змогу пільгу отримати. Варто додати, за 9 місяців року правом на одержання житлової субсидії та оплату житлово-комунальних послуг вже скористалися майже 115 тисяч закарпатських домогосподарств. 20 тисяч домогосподарств у нас в автоматичному режимі перепризначено житлову субсидію. 7 тисяч було відмовлено, враховуючи ті вимоги, які передбачені порядком, щодо можливості або неможливості одержання житлової субсидії. Всім іншим громадянам, які мають право і хочуть перевірити своє право на одержання житлової субсидії, починаючи з 1 жовтня, ми радимо звернутися із відповідними документами до місцевого органу соціального захисту населення. Це в першу чергу, якщо на загальних підставах це заява і декларація особи. Чиновники також зазначають, виплату частини невикористаної субсидії буде проведено протягом 2 місяців з початку опалювального сезону. З метою підвищення соціального захисту населення в частині надання житлових субсидій запроваджено загальнодержавні гарячі лінії, номера яких ви бачите на екрані.